27 жовтня у Смілі скликали засідання виконавчого комітету Смілянської міськради, адже відтерміновувати вирішення питання тепла у Смілі часу не було. Саме головне питання – це початок опалювального сезону. Ми проголосували за це рішення щодо початку опалювального сезону, але у нас є заборгованість Смілакомунтеплоенерго перед НАК «Нафтогаз» за вересень і вже за жовтень. Сьогодні було позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, протокол номер 51. В ньому зазначено, в місті склалася критична ситуація щодо своєчасного початку та сталого проходження опалювального сезону 2020-2021 років в зв'язку з тим, що надавач послуг з теплопостачання КП «Смілакомунтеплоенерго» має заборгованість перед ПАТ «Черкасигаз» за балансування обсягів природного газу. Для повного погашення заборгованості в міському бюджеті коштів не вистачає. Крім цього, є заборгованість перед НАК «Нафтогаз України» по договорам реструктуризації за вересень і жовтень в сумі 2 мільйона 68 тисяч гривень, 922 гривні. Враховуючи вище викладене та з метою недопущення виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з поширенням гострих інфекційних захворювань та пов'язаної з неможливістю КП «Смілакомунтеплоенерго» розрахуватись по заборгованості перед ПАТ «Черкасигаз» та НАК «Нафтогаз», запобігання загострення соціальної напруги серед населення, ситуація, яка склалась на території міста Сміла в зв'язку з загрозою зриву опалювального сезону, пов'язану з даними проблемами, визнати такою, що не підпадає під ознаки класифікування надзвичайних ситуацій, але може призвести до надзвичайної ситуації місцевого рівня. Аби уникнути зриву опалювального сезону, комісія ТЕПТНС рекомендувала виконавчому комітету таки виділити необхідні кошти для сплати боргу за газ, а теплопостачальному підприємству звернутися до ПАТ «Черкасгаз» і врегулювати ситуацію. Відповідь наступна: на два звернення від 15.10.2020 року та від 20.10.2020 року керівництво Комунтеплоенерго та Смілакомунтеплоенерго звертається до «Черкасигаз» з проханням відновити видимі розриви і дати можливість запустити котельні. Однак «Черкасигаз» відповідає, що відповідає про те, що виконуєте свої договірні зобов'язання, ви нам винні гроші, тому ми вам відмовляємо в усуненні цих видимих розривів. А яка сума, яка там стоїть? 50 мільйонів 833 тисяч. Звідки взялися такі багатомільйонні борги, присутнім пояснив головний інженер КП «Смілакомунтеплоенерго» Володимир Прус. 47 960 – це розбалон, так? Да. 273 судовий збір, який сюди приплюсований. Це ПАТ «Черкасигаз»? Ні, це НАК «Нафтогаз України». І плюс 65 мільйонів наших боргів. От складіть до кучі, виходить. А откуда розбаланс? Який це? 27 жовтня голосування виконкому так і не відбулося. Не вистачило кворуму. Проте вже зранку наступного дня виконком Смілянської міськради таки зібрався, і усі питання щодо виділення комунальному теплопостачальному підприємству 2 мільйонів гривень для сплати НАК «Нафтогаз України» в рахунок реструктуризованого боргу за використаний газ позитивно проголосували. Та при загальній заборгованості у більше як 110 мільйонів гривень за газ, чи допоможуть виділені 2 мільйони поворотної допомоги підприємству врегулювати ситуацію і таки дати людям тепло, питання, мабуть, риторичне.